Кажется, так должно быть нормально. Можно потом спать еще ближе к магазину, да? Да. Но не хозяева. Роба в магазине. А теперь, короче, дивися. Да, еще вот тут вот так сними трошки. А потом оце підемо туда, где я там гусь, на гору там піду в полі. Там трохи тобі тоді, не знаю, давай тобі тоді якось оставшись, тоді в школу принесеш, хорошо? Угу. Ну, сьогодні я тобі отдам флешку, а завтра ти мені в школу тоді. Ну, завтра ти ж... Ага. Я думаю, що ми, звісно, за один день під те, що я планував, не вспіємо. Тоді, якщо завтра, якщо що, десь в таке время, може, навіть раніше, я у баби Світи візьму велик у неї їсть. Бо це буде... буде переживати. А ти поки знімай, да, поки я позвучу. Майські праздники. Треба шукати багатих дядь. Поняв? Ну, що поки ти не почнеш щось робити сам. Ну, наприклад, там в тебе є якась ідея, починаєш її реалізовувати. Якщо ти поки нічого не будеш робити сам, ніякої допомоги тобі не буде. От навіть дивися зараз цю ситуацію. От у мене немає камери. Ну і телефона нема, ну, нормальної камери. Я тебе прошу, все-таки я от бачиш якийсь вихід. Знаєш, якщо ти за все літо, за 3 місяці у культурі заработав менше, старайся як знімаєш, щоб тебе, у тебе менше рука дергалась і оці чагарники, поняв, щоб. Ну, іменно відкрити. Угу. А ти є в соціальних сетях? Да, везде. У Фейсбуці. Отправ сьогодні або завтра, поняв? Отправ мені заявку, я тебе добавлю. Я тобі ссылку скину на свій YouTube-канал, поняв? Глянеш там. Просто ти обратиш внимание, ну, ти примерно, як мені, ну, в мене буде просьба, щоб ти усі відео глянув, бажано. Аеродром там, наприклад, там, ну, такі там різні, там, Алексеївську церкву, це саме перше відео. І, ну, просто так, там, короче, ну, де клуб, от туди підемо, нагору, поняв? А там оце, не ходив, ну, мені хтось з малих, з 5 класу, по-моєму, казали, чи це, Тиванов, чи, не пам'ятаю, хтось казали, що там, ну, село видно, як, ну, з тої сторони, за клубом, як їхати наверх. Воно ж там, виходить, це в мене є старі карти, ну, з інтернету я знаходив, Шуберта. Вторая половина 19 века, і у цій місцевості тут теж карти. Ну, це, короче, балки, оці. Оце отут, там 150 год назад, отут оце була річка водяна. Оце що балка зараз. Може бути. Ти їх так старайся одного, второго так знімати, до минути воно вийшло. Може, навіть більше. Їх знімати? А? Їх одну минуту знімати. Ні, ну ти, я міду, сніми ракурс, отак як лебеді, і сам ставок оце поняв, щоб і їх там захвачує, поняв? Ставок, так. Да. А потім іще раз їх сніми оце лебеді. Он, як оце ось бачиш, він там своє крило, він тут. А це вони тут живуть же, лебедя, так? Да? Так.
Да, їх знімай, знімай, щоб потім тоді, щоб там було кілька ракурсів, щоб тоді там, ну, да, там можна було вибрати потім, яке краще. Якби то там ще мусорки, ну, не було там далі, бо як я ходив, ну, на березках, там люди мусор викидають. Це мене куморяєш. Я ще так ось там ходив, думаю, можна було б там би поснімати, так воно там одні бутилки пластикові там кругом валяються. Угу. У нас там в школі багато хто ноги перед цей перерізав стеклом, коли купався. Ти знаєш, Вань, я от так думав, ну, насчет цього мусора. Ось дивися, у нас стекло, ну, ці бутилки з-під пива туди-сюди, їх же за безцінь, ну, приймали. Трохи поснімаєш. Да, це вдачно, ми так лебедів зустріли. Чуєш, Вань, а це в тебе, у тебе твій батько депутат сільської ради, да? Угу. Понятно. А скільки він уже год депутат? Не помню. Може десь 10 навіть. Угу. Ну вже, короче, виходить, два созива. А там от далеко ми підемо, там ще утка купається, поняв, вона теж пос... Да. Ну, хто його знав? Якщо я цим буду займатися все время, може, со времени, ну, досучусь, ну, до наших чиновників. Що, як кажуть, усе буде. І машина буде. Не буде вже на карті, знаєш. А це от все время, ти мене коли-то ще будеш вспоминати, як я уїду відсюди, коли вийде Ірина Анатоліївна, і ти будеш сидіти на уроки думати. А ми з Михайлом Юрійовичем історію знімали нашого краю. Ти мені як скинеш відео, я тоді, коли приїду домой цьому чуваку, оператору своєму, який зараз у Польщі, я на йому, як кажуть, відправлю їх. Він як спеціаліст, поняв? Угу. Ну, нехай він гляне і напише, що там треба, ну, які там, короче, нюанси, може, поняв, які там оцифраменти можна пересняти, щоб, ну, як кажуть, краще качество там було, поняв, ну, там вид краще був. От. Треба ж... Совети брати у людей, теж спрашувати, інтересуватися. Тут це прикольно ще осінню поснімати, коли вже жовт. Так, ну, тобі скажи, Іван, я так об'їздив, більшу частину району, скажу, і скажу, от такий от вивод діло, яка у нас тут, ну, от місцевість обалденна. Просто воно у нас тут не ухожена, запущена. У нас, знаєш, як ото кажуть, чагарники повикашувати, ну, ці всі бур'яни, от вивезти мусор, благоустройство зробити, тут би такі, ну, такі були б, ну, прекрасні краєвиди б можна було б тут. Це, знаєш, у мене це така є мечта, коли та цілий год оце поїздить по всьому району, зробити фотоальбом району. Там осінню, весною, там зимою, ну, всі пори року, поняв? Uh-huh. Оце поїздить по всьому району, поснімати. Та отут, наприклад, десь. Ну, короче, тут, і тут, і там, і там, і там. Правий бок. А тут якби де оці мусорки, якби оці, можна було б знімати ракурс. Ну тут треба так вибрати, щоб мусор оці не було видно.
Пасхальских свят я там сделаю. Ну там десь, ну, на пару минут я чуть-чуть розкажу, поняв, короче, тексти, поняв, щоб можна було вставити у відео. Такі. Все-таки як автор же ж должен тут уже в кадрі появляться. Вона буде тоді, щоб потім ти мене зняв, ну, я, ну, який-то, короче, кадр. Я відео знімаю, чи ж? Да, знімай відео, да. Так, ну тут би якби я... Нагнувся так. Ну все, пока. От тільки б його, ну, розкопати би, так? Да? Угу. Щоб... Раніше чисто було. А? Раніше було чисто. Ну так, да, це його тут можна вичистити. Якби це хтось цим би займався чисткою. А ну ти так станеш, я по... ну, бо там здалеку валяється бутилка з-під піва, щоб її не видно було. Ну, за місцем спиться. А ну, у мене, короче, сфоткає. Да. Или, короче, сніми, а там потім уже... Хватит. Фотографироваться с конями. И теперь, короче, наверное, отгоняем, ну, или сейчас, секунду, я сейчас, может, на гору піду. Ставить кадр, як я тут усе сажу, тут поняв. Ніхто не пробуде. А тут, кстати, місцевість класна. Ось тут ось можна зняти витяг. Оце. Ти зараз тут вже бігаєш куди-то. Оце ось іменно. Отсюда ось можна ось так ось. Ну ось отак от ракурс такий теж так класний. А здалеку он видно коні, он. Нічого так. Там Данько Кочерешко, он знімеш мене з них. Это з будущего, это, чуєш, із цим праправником Кристофовича, ну, сказати, поняв відео. Ти это, у селі Берестове, ну, живе. Живе нащадок. А, це то копаді. А, ну так як воно є, скинеш. А там потім уже тоді за время, ну як уже там будуть як монтувати, там вже тоді одним відео, поняв. Його там тоді можна. Тоді я може ту прогу якась там, може в ноутбуці все-таки встановлю, якусь з інтернету скачаю, ну, може навчусь сам робити, щоб його хоча б зліпити в одну кучу, те, що черновик поснімали. Не знімай десь мене тільки, а то ще компромат буде. О, що ти? Кажу, я що, не маю права, кажу. Не ловиться так. Ось там десь. На той стороні, по-моєму, там було вище. Я на такому інтернеті вибрали. Оце тут, короче, воно типу як балка тут колись було, так? Да? Да.
все з погонами. А, все, тобі давай, пока. Видео, это тоже такой ролик, я думаю.